Друзі, всім привіт! Сьогодні буде отаке включення не зі студії. На це мене натолкнуло ще ваші коментарі з Мазди, де вам сподобалось, що я оглядаю автомобіль. Насправді, у мене зараз дуже мало оглядів. Я трошечки відвлікусь і скажу, що зараз ми йдемо в розвиток компанії, і дуже багато уваги приділяється туди. Але там таке шалене навантаження і така кількість операційки, що я просто іноді офігіваю. І ось розвантажити свій мозок, перш за все, подивитися автомобілі, мені це подобається, мені це імпонує. Плюс не забувати свої скіли, тому що оця історія, якщо дуже довго не вбираєш, вона трошки так чи інакше забувається. І тут буду сьогодні приймати участь в огляді автомобілів, враховуючи те, що, ну, і ще плюсом є те, що наші технічні фахівці, вони, ну, зараз трошечки перевантажені. Зараз я їду забирати або Сергія, або Валентина. Ще не зрозуміло, хто раніше закінчує попередній огляд. Але зараз з кимось з ним я поїду оглядати автомобіль. Для того, щоб... Ну, я вже розповів, для чого. І да, попередньо вчора вечором я вже прозвонив цей автомобіль. Що це за машина? Пропоную подивитися. Алло, Ігор, доброго дня. Добрий. Телефоную з приводу продажу автомобіля. Скажіть, будь ласка, про автомобіль, якщо є можливість. Ви компанія чи собі цікавите? Ми компанія, що людям допомагає вибрати автомобіль. Ми з автопідбору. Значить, коли купував подряпані двері, сказали, що були ліві водійські і ліві задні. Тобто там хтось протягнув ключі. Ну, то все зовнішнє. А якісь тяжкі ДТП у нього були? Ну, при нас не були. До нас це праве крило, ну, я так розумію, було помяте. Але наскільки воно тяжке, непонятно. Зрозуміло. Підкажіть, будь ласка, де географічно автомобіль знаходиться і коли його можна подивитися? А тепер коротко про машину. Ми їдемо дивитися Volkswagen Tiguan. Прелість цього автомобіля в тому, що це не корейський пригониш, це не пригониш з Європи, це не біток з Америки, це нормальний офіційний автомобіль. Тобто він був проданий в Україні і все його життя було саме в Україні. Значить, по автомобілю заявлено, що щось там робив продавець, що продає цей автомобіль, щось робили до нього, він же другий власник цього автомобіля. Тобто ми розуміємо, що там фарбовано декілька елементів, ми розуміємо, що там міняна фара. І все це донесено замовнику, і замовник каже: хлопці, ну, мене це не лякає, тому що, по-перше, у автомобіля пробіг, а пробіг на об'яві у нього 98 тисяч кілометрів, а заявлено, не заявлено, а після останньої розмови ми розуміємо, що 103, коротше, 100 тисяч кілометрів, це дуже класний пробіг для цього автомобіля. А тепер смаколик, це ціна цього автомобіля, і ціна 26 тисяч доларів. Тобто для офіційного автомобіля, що має косметичні покраси, це от таке на ціна. Він на лед приборці. Коротше, комплектажка у цього автомобіля класна. Тому нам треба з'ясувати, а чи дійсно там все так класно, як заявлено. Ну, як завжди, як ви звикли бачити. До речі, хлопчина, що продає цей автомобіль, мега адекватний хлопець. Ну, тобто все розказав як на духу, тому... Мені по розмові все сподобалось, тому прийнято рішення їхати дивитися цей автомобіль. Як перевірити пробіг автомобіля? Дуже просто. Підключаємося комп'ютерною діагностикою і бачимо, по-перше, ВІН-код автомобіля, а по-друге, зараз пробіг у нього зазначений 114 268 кілометрів. Але це не значить, що це правда. Копіюємо ВІН-код, ідемо вниз під відео, нажимаємо на посилання CarVertical, котре вам дасть 20% знижку, або ось вам промокод. Забиваємо туди цей ВІН-код і бачимо, що в минулому році у цього автомобіля було 300 плюс пробігу. Тому ми посміхаємося зі 114 тисяч. Сохран? Во, клас! Але тут точно не 114 тисяч. Не дякуйте! Користуйтесь. Особисто ми легесенько пробиваємо. Ще раз показую. Тут зазначено 114-268. Насправді, в минулому році було вже 300+. CarVertical рулить. Посилання внизу. Натискайте. 20% знижки. Ну, або ось вам промокод від нашої компанії, котрий вам також дасть 20% знижку. Так. Двірки. Вроді як. Ні, знімались.
А ви нещодавно помили, я бачу, так? Ну, подзвонили, я якраз крам. Ну, так, то чудово. А якого вона року? 17-го, здається? 18-го. Так, крилишко знімалося. Тут теж крутилося, от полдень. Серпні. Щось. А що там по рівню по даті? Видиш, не видиш? А пасків не також міняли, чи ви не знаєте? Я попросив після того удару, щоб мені всю безпеку перевірили, але чи їх міняли, я не знаю. Ні, бо вони 17-го року стоять, тому я якось... У мене тут 18-го. Ну там, ну, видно, що їх лазили сюди, засічки воно є. Ладно. Так, по дверям тут також, начебто, нічого страшного. Це узково, це не критично. Зазор, звісно, тут палець влазить, зазору практично немає. Паски ззаді. Що по паску? Ну, це не оригінальне. Ну, це точно мінене. Ай, красота, хорошо їздить. Ну, звичайно, подряпини є. Там норма, все чудово. Тут нормально. Спробую заглянути. Так, ну начебто я не бачу, щоб тут переднє, щоб щось було, але трохи пізніше. Так, це лак вже поліз, сліди послідстві плохої покраски. Дивимось, що тут це побите. Так, по корму, в принципі, норм. Щиток трошки позатертий. Тут заглушки поломані, потолок розбирався, одорване трошки. Так, тут що у нас тут теж? Заглушки отак от торчать. Очень даже интересно. Это собирали якось криво. Стоит все на своих местах, а машина свеженько. Петли мінені, капот кручений, крила кручені, все кручене, лонжерон. Щось там якась непорозуміння є. Трохи пізніше туди заглянемо. Трохи біда. Ну, як трохи? Не трохи, все помяте, все воно пожмакане. Що таке? Дивись, видиш, яке воно пожмакане все. Угу. Отут, отут. Все таке, добре прилетіло. Да, прилетіло добре, але треба подивитися знизу. Якщо це типа кусочок. Кусочок лонжерона. Я шуткую. Ну це фарба з герметиком. Це не зовсім лонжерон, це треба знизу подивитися, але поки що якось не втішно. Ну гаразд, фіксуємо. Герметик відвалився, подушка стоїть не на місці. Зараз я пробіжуся по лакофарбу. Ми знаємо, що вона фарбувалася, але треба з'ясувати, наскільки вона фарбувалася. Так, 304 цинк. Покриття є. Капот 223. Двері. Двері нормально, 106, 107, 64, 72. Сергій Вікторович. Я. Какая прелесть. Сейчас я закручу. Все, починил. Може і зазор повиставляємо. До речі, оця бокова панель, вона також. Воно видно, що вона рихтована. Не сильно, але сам факт. Вон там кріплення також зафарбовано. Так, що тут з дверями? А з дверями міня не крашена. А тут не підфарбовано. Ну, допустим. Все тут добре. В принципі, норма. Я у вас там лопатку в багажнику бачу, можна скористатися, оцю штуку відкрити бокову? А потім закриєте? Звісно. Якщо зламаю, то я сплачу, про всяк випадок зразу говорю. Так, що у нас тут? А тут у нас також сліди того, що воно кручене. Зараз я... Типа вона стрельнута, але встановлена, правильно? Так. Да. Ну я бачу, що знімали, але все класно, ну мається на увазі. Ну я просто штука... просив мені безпеку перевірити все, коли там... Окей. Має все гаразд. Ну принаймні саму подушку я бачу, її зроблено акуратненько, але роблено. А тут все, як буде на українській ізолента? Так і буде ізолента. Ну, от тут все на ізоленті. То там не треба навіть лопатки. А, тобто, ні, я хотів боковую стух зняти подушку, але думаю, що... Ну, я під коленник смотрю, що подушка як би присутствує, то тут все на ізоленточці. 133, 106, так, 104. Тут видно, що воно
були сколи, їх підфарбували. Тут зрозуміло. Так, йдемо далі по самій кришці. 121, 121. Фіксуємо, що з кришкою все норма. По факту. Ніфіга не норма. Ніфіга, вона фарбувалася. Фарбувалася 180, і причому вона фарбувалася верхня частина, ніжня вона не фарбувалася. Ось 161, а отут 106. Ось тут також видно, воно капельки підфарбовані. 121, 109 тут норма, 138, 158. А в якому році її робили? Просто дивлюсь, що лак поліз в неї. Ні, це не лак поліз. Це, коротше, я трошки штангу дав. Я не знав, що ці двері пофарбовані. Ну, типу, не звернув увагу. Керхером надто близько полоснув. Ну, якщо керхер збиває лак, то ви можете собі прикинути, в якому... Це було... Це я збив перед війною, і воно нічого не змінилось. Просто я надто близько прилів. Окей. Тут є такі царапини по фарі. Не критично, ну, не є. Так, тут... По-хорошому перекрасити, бампер перекрасити. Так, 217 також фарбовано, 206, 191, 65, 83, 84. Так, а що у нас тут, а? Там у нас все хорошо. Да, ізолента наша все. А я тобі хочу сказати, що і вал рульовий знімався. Да? Да, і вал рульовий знімався, і тут розбиралися. Походу, вона прилетіла будь заробки. А якого Бені? Воно і прибор, і тут розбиралися засічки на болтах. Да, воно засічки видно, оця рульова колонка розбиралася. Ну, ми розуміємо, що тут вже подушки мінялися, тому, можливо, і приборка також. Хоча які сенси і міняти, навіщо туди лізти, але вал точно знімався, розбиралися там засічки. Ну, коротше, ербега там нема. Ні, там щось торчить. Щось старше, ти маєш на увазі свернута подушка? Так. Знаєте, що там ербега у вас мав під колінами отут? Не знаю. Ну, тобто ви можете подивитися, воно розвернуте, ізолента і завернута. Оцей підколінної подушки немає, можете заглянути подивитися. А де вам безпеку перевіряли? На номерах авто вказані. Як-як? На номерах авто вказані організація. Оце типу мала бути безпека? Да. Ну так, вона вже стріляна. Для того, щоб вона не випадала, її завернули ізолентою. Ну, тут а таке. Нова не стала? Нова та не ну, вона стріляна вже. Також. Та ладно, що так робить? Да. Оскільки були на там. А є пітні? Можна пошукати. Задання всі подушечки передивитися, якщо щось. А, так може вони передивилися? Ну, передивилися. Ні, і сказали, і все виправили, що не давайте. Ну, ізолента – це жорстоко. Є припущення, є факт. З моєї сторони припущення було, що там нормальна класна подушка, бо я побачив, що там розбиралася, знімалася торпеда. Ну, то все дрібнички, то все зрозуміло. Думаю, що... Але отам, то що корпус самої подушки всередині, воно все на ізоленті висить, то ми розуміємо, це вже факт. По самому лонжерону, то що я основав запитував, дивиться, отут воно все зам'яте і не дуже гарне. Подивимося, що ще знизу по самій несущій частині, але те, що рихтувалася оця частина, це не є добре. Ось, бачите, сколи, поломані. Якщо заглянути туди, то... А коли показували? Перекуп мені казав, що тут вдарена ця частина. Так я ж вам телефонував, запитував, казав, чи з лонжеронами все нормально. Ну... Окей, ладно, пропустимо. Вибачаюсь, якщо я вас неправильно зрозумів. Нічого, нічого, нічого. Під'єднатися, почитати машину можна? Так. Да. Ну, поки що далеко не айс. Подивимося машину повністю, тоді буде видно всю історію. Але поки що таке. А де ви були на лівому березі? На Дарницькій? Видобичок. І що вам там робили? Безпеку? Красили? Каско, ремонт правої частини цієї і безпеку робили. Ну і того тоді я попросив зробити по часу. Хоч би герметик тут подоставали, вибросили ви. Ну, видите, торчить. Це, мабуть, до майстрів було б. Який герметик? А ось. Ось він виліз кусок. От. Це ви чим показуєте? Фонариком, світом. Зараз почитаємо, потім треба поїхати на СТО, подивитися, наскільки херовий лонжерон, якщо він зовсім уставший, то... Тобі акумулятор міняли, ні? Ні. Та я потім звіт тобі зроблю, що ж ти такий? Очень інтересно. Очень інтересно. Ну, по факту можу сказати, що машина, вона давно не була в мозок, її не правили, тому
Я думаю, що оці всі помилки – це історія. Але зараз це закричиться і буде видно зрозуміло. Руль знімався, аж порвало. Ось, бачите, на дорогу. Дісниш? Ні, я дивився, отут є фішки, можна подивитися, знімали чи не знімали. То, що отут оце розбиралося, це факт. Якщо знизу подивитися, то там засічки на всіх болтах є. 2800. Це, мабуть, минулий цей був, перекур за 2800. 2800 – це 2800. 76 км назад збивались помилки в цьому автомобілі. Це, мабуть, той перекур, як я дивився, підключався. А давно це було? Місяць, мабуть, це по півтора тому. 7 тисяч за 7... А, 2700. Ну, я зараз активно їжу. А що, перекуп? Бо так казав? Так. Да. Я циркуляцію. А що, он сразу почав ціну збивати, или що? Ну, братом, так нагло. Серйозно? Так. Да. І скільки хотів? 13. Ну, типа, да. Пощас, ринок обвалений. Я там сорен ту тесю взяв за 8 тисяч. Ну, точно, правда, який рік. Я думаю, ну що тіган порівнювати з машиною, якою за 8 тисяч. До того ж, навіть ринок обвалений. Все одно, ну, по авторія видно зріс. І я ж за неї теж на 35 прошу, умовно кажучи. Попередньо по кузову ми вже розуміємо, що автомобіль, ну такий він, не настільки класний, як воно про це заявлено. Але так чи інакше, огляд він повинен бути повним. Тому зараз будемо шукати СТО, де можна оглянути автомобіль. Зараз з'ясую, можливо, тут десь є вільне місце. Виглядає, що все зайнято, але не факт. Зараз подивимося, чи є тут вільне місце. Доброго дня. Чи є у вас вільний підйомник? Нема у них вільного підйомника, поки йдемо далі. Доброго дня! А чи є вільний підйомник хвилин на 20? Все зараз зайнято. А найближчим часом? А де тут є ще? Так, та треба. Машину зараз оглядаємо, у них також зайнято. І тут також зайнято. На жаль, немає. Нам пощастило з Atelan сервісом і десь отут останні ворота треба заїжджати. Ні-ні-ні, я всередині. По самої екології тут взагалі все. Стан близько ідеальний. Так, знаєш, пробіг понтовий для цього, 100 тисяч. В порівнянні з європейським чудом, то так. А що європейське чудо? Типу, ганяють на великих пробігах? Так, вони в цьому віці будуть вже з пробігом під 300. Ну, селінблоки трохи розсипаються, а так? Ну, позаду вона класна, не ржава. Але це позаду, у нас всі питання до неї попереду. Тут констатуємо факт, що полумисі не таку, тут трохи потіє, можливо, треба буде перепакувати, а можливо так і залишить, що можна її замити і наглядати. Якщо воно буде вилазити туди смазки, то проще перепакувати, отут ущільнювач зробити. Не розтріскані, тут все чудово, ніде нічого не сціться, ніхто ніколи нічого не розбирав. Ну тут можна навіть сказати щастя цього автомобілю, а там тільки знизу дуже сильно видно, що лак обліз. І видно, що фарбовано, і видно, якщо на світу, що різна ще грень. Отут і отут вона тупо сильно різна. Так, по радіатору можна сказати живіє всіх живих, але трошечки забитий камінцями. Так, зараз поки що не зняли защиту. Позаглядаємо попереду. Турбіні плюс-мінус норм. Чекардос, гофра хороша. Ну, условно нормально. Колеса вже не ровно стоять. Ось тут пальчики тук-тук роблять. А ось тут вони тук-тук не роблять. Тут по кастеру запитання. Тобто у вас оця історія, вона трошки сюди здвинута. Бачите, отут мала відстань. А отам вона, да. Навіть то, що він трошки пішов, це така історія. А ці фари міняли чи ні? Мені здається, що ні. А мені здається, що да, бо вони взагалі не запісочені. Тобто, якщо подивитися на бампер, він забитий камнями, то тут навіть сколіків нема. А от це вже побіте. Парктронік розсипався.
фарба з нього принаймні. Ну, це глюки від попереднього окрасу мусор сміття. Але цього ніхто і не приховує. Да, лонжерон ділений і навіть без ендоскопу видно. Ендоскоп – це маленька така камера на штуки. Коротше, якщо заглянути отсюда в дирочку, там звісно лонжерон він варений. Тобто зверху він зроблений, а тут він варений, і ось він гнутий. І крашений. І крашений, гнутий, шпакльований. Охереть. Які мінуси цього? Ну, це несуща конструкція автомобіля, силова конструкція автомобіля, вона порушена. Він тебе слабший, чим мав би бути. Саме так. Отут уже шпакльовка навіть потріскалась. Це через те, що, мабуть, її робили вже давно? Так, але робили її по не дуже якісно. Ціпа загроза в тому, ну, типу, геометрія, воно видно, що там міліметри. Тут історія в тому, що якщо він ще раз попаде в цю сторону, то воно складеться набагато сильніше, ніж... Мало б скласти. Да. І типу це така... Рівень захисту. Рівень захисту набагато нижче, ніж повинен бути. І чому я сюди поліз? Тому що, ну, зверху воно зроблено так собі, не дуже. І тут по уму, ну, це час займе, але зараз ми не будемо цим займатися. Отут би оцей болтик розкрутити і подивитися, чи запіляно тут, чи ні. Ну, тобто для того, щоб вони кольоса нормально стояли, часто дуже пілять отут історію для того, щоб можна було посунути в одну, в іншу сторону сам підрамник для того, щоб виставити хоча б колеса нормально, щоб машина їхала. І типу колеса виставляються, але жорсткість конструкції втрачається. Да, да, да. Ну, масляний фільтр, то понятно. Блін, класно, але... Але-але. Окей, збирайте. А по самому автомобілю. Ну, недоліки у автомобіля є. Плюс заявляли, то, що машина, вона така фарбована, там фари міняні, подушки міняні. До речі, те, що подушки міняні, це начебто не казали, але в даному випадку це не важливо. Хлопець, він заїжджав на СТО, на якесь там йому запевнили, що з безпекою все нормально, хоча ми сьогодні показали, що безпека в напідколінній подушці, там трохи шляпа. По подушкам це все питання можна вирішити. По двигуну там взагалі зауважень мінімум. По полосам, то, що вони потіють, вони всіх потіють. То в рот би йому ноги. Але тут є один величезний мінус. І цей мінус це саме пов'язаний з тим, що лонжерон він був в смятку, він плюс варений, плюс він шпакльований. І це не про безпеку. Тому от один оцей мінус. От тут дуже така скользка історія, тому оцю історію радить ми не будемо. В будь-якому випадку все відео зараз піде нашому замовнику. У мене поки що на сьогодні все. Я думаю, що цей автомобіль він не буде придбаний, хоча не буду забігати наперед. Поки що проміжуточні ітоги. Далі завтра буде нова інформація. Важливий комент, щоб було зрозуміло, цей автомобіль не був придбаний. Не був придбаний, тому що не ми його не радили, і це думка самого замовника. Справа в тому, що іноді буває таке, що ми не радимо автомобіль, але люди все одно беруть на себе ризики і купують цю машину. Ну, цю, не цю, іншу якусь купують. По даному екземпляру ми фіксуємо то, що да, у неї дійсно класний пробіг, у неї дійсно класна, хороша ціна, але заявлено, ну, трохи не те, до чого ми їхали. Тобто цей автомобіль, він травмований більше, ніж зазначилось. Що стосовно до хлопця, ну, він начебто не знав цього, цієї всієї історії, хоча у мене на цю історію своя думка. Але я не буду суддею в даному випадку, нехай вона залишиться моєю історією. Фіксуємо факт того, що цей автомобіль не був придбаний, і, можливо, він навіть і досі в продажі. Історія далі у цього автомобіля є. Ну, а у нас на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Одинавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.